Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про новий закон. Життя по-новому, будемо говорити прямо зараз із Олександром Сапковичем. Я вітаю вас, пане Олександре. В новому житті. Ну, слухайте, ну, не знаю, маленька преамбула, так чи інакше, цей закон потрібно було голосувати, я вважаю, ще роки два по тому, ну, щоб не було ні у кого ніяких ексцесів і питань, от ще роки за два потрібно, бо ми проголосували зараз, що зробимо, що нового, слухайте, люди, я постійно дивуюся, люди вже не так переймаються своїм життям, як майбутнім своїх автомобілів, авто, розумієте, ці парадокси, я дивую, люди, що ви робите? Окей, що, мобілізація авто, кого, що заберуть, мобілізують, на яких засадах, і як це воно? Я хочу сказати, це один із революційних документів, які приймалися Верховною Радою, і судячи по аналізам різних аналітиків, да, то есть це самий-самий очікуваний документ, який всі очікували і так далі. Да, ми його отримали, да, він комусь подобається, комусь не подобається, але по суті, з приводу прямого питання про автомобілі. Дійсно, якщо на особі зареєстровано право власності там, на два і більше автомобілів, держава має право мобілізувати один або декілька автомобілів. У людини залишиться лише один автомобіль. Іншими словами, не мобілізують лише один транспортний засіб, який є у особи, зареєстрований на право власності. Тут цікаво, але, почекайте, тут цікаво, бо я чув от мережу гортаючи, колізію, яка може бути. Якщо у людини є мопед чи якийсь драндулет, мотоцикл і якась там, я не знаю, ну бусик умовно. Слухайте, у нього два чи один? Заберуть чи ні? Ну, мопед не заберуть, я так думаю. Мопед не заберуть. Розумієте, тут ще ключовий момент – порядок мобілізації транспортних засобів. Я спеціально під наш з вами ефір знайшов інформацію з приводу кількості мобілізованих транспортних засобів на сьогоднішній день. В більшій мірі мобілізовували у юридичних осіб, це більше, ніж там 23 тисяч автомобілів, а у фізичних осіб мобілізували автомобілів близько 1500. Це ту інформацію, яку я зміг знайти. Вже але мобілізували. Мобілізували, але дивіться, який там цікавий момент. В більшій мірі, спілкуючись з військовими, я якраз сьогодні одного військового підвозив, коли їхав на роботу, і я пояснюю, що в більшій мірі, коли людина мобілізувалася, йде служити, або є вже чинним військовослужбовцем, звичайно, щоб їздити комфортно на роботу, да, чи там по бойовим завданням, вони мобілізовують власні автомобілі, щоб вони не стояли в гаражі. Тому я думаю, ту цифру, яку я знайшов, 1500 автомобілів, зрозумів, вона досить занижена. Ось єдине, що я можу сказати, що законодавство це як і раніше передбачало, просто на даному. В даному законі більш конкретизували факт того, що якщо у вас є, раніше ж могли і конфіскувати і останні автомобілі, а зараз говорять, якщо у вас є два і більше автомобілі, значить ось один не мобілізуємо, а якщо є два, друге може мобілізувати. Більш того, в мобілізаційних планах зазначається, які саме потрібні автомобілі. Ну, ви ж розумієте, що ніхто не буде мобілізовувати автомобілі типу Тесла, да, які там ніде не приїдуть. Будуть якісь більш-менш кросовери, автомобілі, які можуть виконувати якісь бойові завдання, ну і так далі. Тому тут, я ж кажу, тут потрібно також, ну, цієї норми боятися, на мою думку, не потрібно. Звичайно, вона була резонансною, звичайно, на ній можна було робити акцент, от ви подивіться. А насправді вона, мені здається, гармонізувала і захистила, принаймні, людей. Ну, що, якщо є у вас один автомобіль, його, принаймні, не заберуть. Ага, така ситуація. Раніше могли забирати все підряд. Точніше, зараз ще поки що можна це робити. Просто цього, слава Богу, ніхто не робить. Ага, окей. Ну, окей. Тоді, ну, трохи порядку. От додали якогось регламенту. Дійсно, слухайте, ну а що? Ну окей, ну я знаю, як це працює. Третій закон Ньютона, тут тиснеш, з іншого боку починається тиск з тим же самим імпульсом і спіном. Послухай, ну почнуть, окей, ну не всі може, але люди ну, будуть дарувати тещі, зятю, тестю, брату, куму, свату і всім іншим.
Чи ні? Чи не почнуть? Почнуть, тому що дивіться, на превеликий жаль, ну, люди не завжди критично мислять, да, і тому вони вважають, що таким чином краще убезпечити своє майно і переоформити його там на близького родича. Але я вам хочу сказати, більше роботи з'явиться у адвокатів, тому що ці такі ж близькі родичі потім будуть вважати, що це вже майно їхнє. Тому тут, розумієте, я думаю, право не так швидко добереться, щоб його мобілізувати. Також юридична спільнота обговорює варіанти, це коли там автомобілі, наприклад, беруть, дають банку або іншій фінансовій установі в заставу. І по факту вже цей автомобіль, він вже обтяжений. Тому я ж кажу, механізмів насправді багато, але я ж кажу, я ще раз хочу повторитися, що ця норма, вона насправді гармонізувала і гармонізувала. Так, вона більш конкретизувала. Так, звичайно, зараз ніхто нічого не обмежує. Пішли в сервісний центр, переоформили на нову. Я вам, знаєте, скажу, що за гармонізація відбулася. Це закон для того, щоб оця купа авто, яке, слухайте, у деяких людей такі автопарки, щоб воно равномірно по всіх їхніх родичах розмазалося, розумієте? Щоб у кожного родича було по автомобілю. Не в тебе там 150, а у кожного родича. От я бачу таку історію. Ну, це я так бачу. Бо дійсно, слухайте, ми ж не кажемо за тих, ми дійсно переймаємося в людей, у яких дійсно по одному автомобілю і по мопеду. Ну, це проблема може бути. Я розумію, як каток закону пхне, йде, іноді нічого не розбирає. А з іншого боку, маємо у когось там по 50, по 70 авто, джипів, шмипів різної марки, там є, от я бачу там періодично. Тому я розумію, що у кожного його родича тепер з'явиться не більше одного автомобіля. Я вибачаюсь, я думаю, що мопеди, це буде пріоритетна ціль для їх мобілізації, тому що їх можна переробити в безпілотні літальні апарати і спрямувати. Але це компенсує вартість мобілізованого пошкодженого майна. Або поверне його після демобілізації в стані, в якому вона його... Тому що там повинна під час мобілізації автомобіля, до речі, дуже важливий момент, да, це повинна бути обов'язково проведена оцінка, експертна оцінка майна. Тому що воно повинно повернутися в такому самому стані. Якщо його неможливо повернути в такому самому стані, тому держава компенсує фінансово цю втрату. Ой, ну, слухай, тут я бачаю окремі корупційні ризики. І різні оборудки і схеми. Тут окрема історія. Ще до цього дійде, буде час. Так, слухайте, рухаємось далі. Відсрочка. Відсрочка, що, хто має право сьогодні там в цьому законі на відсрочку? Ми буквально на минулому тижні вже отримали остаточну редакцію. Та, тобто, тому що дуже було багато розмов, було багато думок, але ми вже на кінець-то отримали оновлену статтю 23 закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. З вашого дозволу, я перелічувати не буду її, але я просто, знаєте, ключове порівняння, в якому аспекті. Що насправді відбулося, ну, ми ж очікували, теж думаємо, от щось отримаємо таке неоднозначно. Насправді досить гармонізована стаття, конкретизована стаття, і в якійсь мірі вона навіть, от, порівнюючи її з попередньою статтею, вона краща, тому що тут є вже такі ключові конкретні елементи, які з посиланням на інші законодавчі акти там зменшили формат певних колізійних або неоднозначних моментів. Але є нюанси. Є нюанси. От, наприклад, один із цікавих нюансів, нещодавно до нас звертався клієнт, який говорить, каже, що в мене є мати інвалід другої групи. Ось. І як в законі передбачено зараз, да, що в даному випадку особа має право отримати відстрочку від військової служби, від мобілізації, у випадку, якщо вона займається опікою над інвалідом другої групи із числа родичів, якщо там немає іншого військовозобов'язаного. Зараз же трошки переформатували цю статтю, і зараз не військовозобов'язаний, зараз підставою для відстрочки військовозобов'язаного є відсутність іншої особи, яка може здійснювати опіку не військовозобов'язана. Тобто у нашого клієнта батько знаходиться на пенсії, да, і йому вже за 60, десь в районі 65 років. І по факту цей батько, він може здійснювати опіку над мамою, і по закону цей військовий не зможе після набрання чинності цього закону отримати відстрочку.
Зараз він її може отримати фактично там до моменту набрання чинності цього закону. А от з моменту вступу закону вже ні. А тут, слухайте, почекайте, а тут спорідненість яка? Там батько-мати чи будь-хто з родичів на світі? Ну, дивіться, отак, знаєте, а у вас в Ізраїлі є троюрідна тітка! А чому вона не доглядає вас у Хмельницькій області? От я це отак чи ні? Ні, розумієте, тут саме якраз іде зараз мова про ось близьке коло осіб: мати, батько, дитина. Розумієте, тут якраз от відбулася така цікава реверсна така штука, що тому що я так розумію, напевно провели певну аналітичну роботу і визначили, що інших осіб, яких там не військовозобов'язаних, їх також є багато, і це може бути підставою для того, щоб у особи не було права на відстрочку. Тому я ж кажу, досить так. От з однієї сторони, вроді би, написали вже конкретно, тому що там додавали речення, що у випадку відсутності невійськовозобов'язаної особи, яка може здійснювати догляд, особа з інвалідністю там має право вибрати лише одного військовослужбовця, щоб він за нею доглядав. Тобто, ну, хоча раніше була така пропозиція, що от є особа з інвалідністю, да, ми ж не знаємо, які там є взаємовідносини в родині з близькими родичами. І ось інваліду надавалося, в принципі, це було б логічно і справедливо, право обирати особу, яка буде з ним. Та нехай це буде одна особа. Да? Тобто, а зараз, бачите, закон, він вроді би з однієї сторони пише, що ось ти маєш право вибрати, а з іншої сторони за умови відсутності іншої особи. Але я до чого веду, що все одно ці норми, вони більш, як вам сказати, гармонізовані, більш конкретні. Також цікава новела – це можливість отримати відстрочку військовозобов'язаного, який здійснює догляд за особою третьої групи. Там дали перелік хвороб саме третьої групи, за якою надається право відстрочки. Тому я вам хочу сказати, це досить нормально. Тобто не всі особи, які здійснюють догляд за інвалідом третьої групи, отримують право на відстрочку, а от там є перелік хвороб, там вони там пов'язані із онкологією і там відсутністю кінцівок, і ну там не досить широкий перелік, але він є. Тому особам, які бажають отримати право на відстрочку, вони можуть переглянути статтю 23 на наявність підстав для відстрочки, да, і вже отримати, я думаю, консультацію більш конкретно під час там вже документів, родинних зв'язків, конкретної ситуації. Я думаю, що там може тут лише таким чином можна буде визначати, чи є у конкретної особи право на відстрочку, чи немає. Отака ситуація. Окей. Слухайте, наступна історія. Базова військова підготовка для студентів з 25-го року, з вересня. Так, що це таке, як воно буде виглядати, кого чекати? Підготовка проводить. А, ні, почекайте, тут ще питаннячко до відстрочки. Там були от мене питання, а чи всі вузи, ось там, от, серед всіх, там, що ми не проговорили, там ще й для студентів, я так розумію, очної або форми, або за спеціальним графіком. Ну, кажете, чи всі вузи? Бо тут хтось сказав, що ні, тільки якісь державні, хтось каже, що ну, як тут? Да, дозвольте, я прокоментую. Всі вузи приймають, дивіться, особи, які здобувають освіту за денною та дуальною формою навчання, особи, відповідно, мають право отримати відстрочку. Там незалежності від форм власності вузів державної, ага. Приватної. Було питання в частині роз'яснення, здається, Міністерство освіти. Там, ви ж розумієте, право на відстрочку – це перший етап, а другий етап – люди ж хочуть поїхати за кордон. І саме в частині права виїзду за кордон Міністерство освіти, здається, дало рекомендацію про те, що особи, які навчаються у приватних навчальних закладах, вони не матимуть права на виїзду за кордон, а особи, які навчаються в державних навчальних закладах мають. Я не, чесно, не зовсім з цим там погоджуюсь. Да, то, або давайте так, або розумієте, якщо є право, законне право на відстрочку, а ми повинні діяти на підставі у межах і не у спосіб передбачених законодавством, і в тому числі органи державної влади, тому тут, ну, ділення, воно якось, знаєте, недоречне, на мою думку. Недоречне. Ось, але ще
право на відстрочку матимуть і мають право здобувачі освіти, які навчаються за денною індивідуальною формою навчання. Отут таке, я думаю, дивіться, я чому питаю, пане Олександре, воно пов'язано ось з цією військовою підготовкою, ну, умовно. Дивіться, там є у нас от студенти в державному вузі, вони у цьому от зараз якраз будуть іспити, вся ця історія відбуватися. Прийшли, отримали, є в них така справка, папірець, що вони студенти цієї історії. Їх випустять за кордон, ось, бо на вересні та потрібно на якусь базову військову підготовку їхати. Розумієте, отут як це регламентуватися буде? Тут уже це вже друге питання, і воно більш стосується Державної прикордонної служби. Насправді правила перетину державного кордону, вони глобально не змінилися. Яку новелу започаткували прикордонники, це використання інформації, аналітичної інформації з бази оберіг. Вона уже частково функціонує, частково, я так розумію, там наповнення інформації є. І там у випадку зазначення інформації по особі в базі оберіг, що вона стоїть на військовому обліку, вона там оновила або має військово-облікові документи, і чи є в неї там відповідне згідно чинного законодавства на момент перетину державного кордону право на там на відстрочку від військової служби, тому вона зможе перетнути кордон державний. Якщо ж відомості взагалі відсутні в базі оберіг, це те, що ми чули від наших клієнтів, які приїхали на кордон, які оновили свої відомості в ТЦК, але чомусь ці відомості ще не з'явилися в базі оберіг, і прикордонна служба вона відмовила в перетині державного кордону. Ось ми зараз займаємося цією справою, звернулися до суду. Тому що насправді розумієте, це законодавчо до кінця воно не врегульовано на сьогоднішній день, і відмовляти на підставі того, що особи немає або відомостей про особи немає в якійсь там базі, ну окей, несіть, будь ласка, зміни конкретні в нормативні документи, і тоді вже можна це вважати підставою для відмови перетину державного кордону. Я зрозумію, от бачите, оце база потрібно була допомагати. А і фактично у людини на руках є всі папірці, ну умовно кажучи. Вона приїжджає, а їй каже: я не бачу тебе в базі. І все. Або бачу ще за старими документами. Наступний. От розумієте про це? Якщо кожна нова база, нова структура, це от рівень бюрократії, він додає якихось. Ну от ми хочемо, щоб це було зручно, а воно от маємо незручності. Потім в кінці будемо підраховувати чого більше. Ну як вже за досвідом, розумієте, подивимося там до кінця року, воно все буде видно, я вам скажу. І кількість там тих зареєстрованих, і вся ця історія. Окей, слухайте, академічна мобільність. А як що це таке? Академічна мобільність, поясніть мені, будь ласка, що це таке? Дуже добре і теоретичне запитання з приводу академічної мобільності. Насправді ми зараз його аналізуємо. Знаєте, я вам його не поясню, тому що воно не має однозначного пояснення. І в процесі його впровадження приймали участь, напевно, дуже мудрі і великі науковці, які... Сіларіанці. Я маю такий страх, що вони з іншої планети. Ці інші планети, іншої науки. Кожна новела, кожна новація, вона повинна бути доречна, розумна і зрозуміла. А коли запускають, розумієте, академічна мобільність, чесно, наразі я його вам не прокоментую. От ми завершимо аналіз, от в повній мірі розуміння цього терміну, і я вам обов'язково роз'ясню, тому що на сьогоднішній день, знаєте, от ввели нову послугу під назвою там аутстафінг, можливості компанії здавати в оренду свій персонал. Дуже цікава штука, да, але вона на сьогоднішній день до кінця не працює. Я до чого веду? Просто от ввели от якась новела, десь ми його скопіювали. Дуже чекаємо, коли там запровадять уже додаткові інструменти для розуміння цього цікавого механізму. Це як у вас в автомобілі з'явиться нова кнопка, а ви не розумієте, що вона виконує її функцію. Зрозуміло, це якась темна матерія у тканині юриспруденції, поки що вона ще до кінця не вивчена. Я так розумію. Немає на сьогоднішній день, от
прикладного значення, яке ми зараз з вами могли проговорити і дати розуміння суспільству, що це таке. Ага, тут я розумію, тут потрібен державний оракул, який протлумачить цю... Який це? Ми навіть пояснювальну записку читали, але я вам часто хочу сказати... Питань більше, ніж відповіді. Тому я, і мені здалося дивним оця історія. Ну, я не зрозумів її, що це таке. Чи підпадає? Ну, слухайте, завтра там зареєструється людина на будь-яку конференцію у Німеччині, умовно. Давайте так, ще простіше. На платну будь-яку конференцію отримає офіційне запрошення. Все? Вже він мобільний академічно чи ні? Ну, по факту, дивіться, це щось схоже на синдикат бронювання. Да? Бронювання, як у нас є бронювання, іде посилання згідно порядку передбаченого Кабінету міністрів. І там починається критична інфраструктура від об'єктів ДТЕКу, да, до цирків. І от розумієте, це дуже такі... Тому оці всі, я ж кажу, новели, вони досить... я розумію, що хто їх ініціював, вони знають 100% мету, де воно, як воно вистрілить. Але ну наразі, я ж кажу, можливо, це зроблено з метою не створення напруги в суспільстві наразі, да, тому що ага, не звернули увагу, прокатило, от воно є, а потім ми тобі там ці бали нарахуємо. Ось як, наприклад, у нас у адвокатів є бали за підвищення кваліфікації. Ми щороку повинні проходити навчання і отримати бали. І це там є на нашому персональному сайті, в реєстрі ця інформація світиться. Згадайте ковід-сертифікати, так само. От є сертифікат, проходите там, і маска, проходите в торговий центр, розумієте? Тому, я скажу, це один із елементів, який буде в майбутньому використаний, і ми з вами його дуже ретельно пережуємо, ну, побачимо, хто скористається цим елементом. Є шлях, розумієте? Але я ж кажу, зараз ми стикнулися з тому, що кожен раз підмішується щось нове. Зараз буде суперакція, да, до там 17 липня з приводу оновлення відомостей в ТЦК. Цікаво, що буде потім, коли буде не оновлено. Тобто, фактично, людина стає немобільна. Розумієте? Тобто, ну, я ж кажу, буде дуже багато колізійних моментів в цьому плані. Колізійні моменти – це наше все улюблене, як то кажуть. Слухайте, мені здається, що ми живемо в постійній колізії. Розумієте? От постійна колізія. Да, йде війна, відбуваються постійні зміни. І знаєте, якщо в нас раніше там ми могли там при зміні якихось законодавчих актів в мирний час, да, там якось їх на них робити фокус, розжовувати їх там, да. Зараз от з однієї сторони ми дивимося, от вносять зміни в законодавство, військовий стан, і ми не розуміємо, це доречно чи недоречно, тому що в якійсь мірі по відношенню до одних є дискредитація, до інших наоборот безмежні права. І от ми завжди це все синтезуємо, визначаємо, тому що іноді думаєш, ну якщо йде війна, тому давайте може взагалі виділимо 23 статтю, то щоб взагалі ні в кого не було права на відстрочку, і всі ми пішли воювати. Але ми не розуміємо, це зміни ситуацію чи не зміни. Так само, ні, але ж кажу. Зміни однозначно, але як? Розумієте? Тому що, да, чи вистачить там всім зброї, чи вистачить всім можливостей для цього. І ну, саме ключовий тут, теж кажу, момент, от коли є норми закону, от ми знову ж таки... Тут да, проблема ми... глибша. Пане Олександре, ну дивіться, я вам не витрачайте калорії на осмислення, тут проблема глибша. Є, ну я вам серйозно кажу, є задача зробити план, щоб кількість людей прийшла до ТЦК. Вони, от так сталося, я чув ось за минулий рік десь біля 20% оцього наповнення плану. Розумієте, є задача підвищити цю історію. Вони спробували, ось зараз прийняли закон. Якщо, це ж така пастка. От ви прийняли закон, якщо в кінці року це не змінить ось тих 20%, то ну офіційно тоді ми будемо мати ситуацію, коли, як то кажуть, знаєте, італійський страйк. Ну, от, ну, не прийшли люди. І все. Ну, на тому ж тоді закон неефективний буде. Ну, от, чи якщо в такому разі. А якщо це вже закон, то потрібно офіційно тобі і статистику видавати, і цю, якщо ми там раніше танцювали, я от завжди казав, що тут можна танцювати, але коли ти закон вже робиш, тобі потрібно, це вже офіційна історія. І ти вже розумієш, чи є в тебе ті 4 мільйони мобрезерву, чи ти придумує, не придумує закони, а ситуація складніша. Цю історію потрібно. І тут не більше не про рестрикції, а про от така мені сподобалася, хтось сказав, що мотивація, але от всі думають, що
мотивація – це плюс-плюс, а вона плюс-мінус мотивація. Що там мають на увазі? Ну, наприклад, на державну службу без армії не підеш. От маєш плюси, що можеш піти в першому пріоритеті, але без неї не підеш. Кредити якісь у банку, там ще якась історія, не отримаєш. Або отримаєш під відсотки вище, ніж людина, яка… Тобто мотивація плюс-мінус. Отак воно в балансі працює. А у нас намагаються, ой, давайте більше плюсів. Та ні, на плюсів грошей немає. Давайте мінусів. Ну, подивимося, як то кажуть. З вами рестрикції. Слухайте, давайте поговоримо якраз про рестрикції людей, які виїхали. Давайте, щоб всі зрозуміли, це від, ну, хтось каже, до 12 мільйонів. До 12 мільйонів людей. Від 6, 7 до 12. Що серед них є чоловіки, жінки є? Давайте про чоловіків, які там, ну, не оновили свої дані. От вони не прийшли і не оновили там у консул. Якщо вони не оновлять свої відомості, відповідно, буде обмеження в наданні консульських послуг на тій країні, де буде знаходитися особа. Тому, але ж ви ж розумієте, тут знову ж таки, який механізм, да? На сьогоднішній день немає от, особа, яка оновить відомості, да, по собі. Я вам до чого питаю, пане Олександр, дивіться, що ми будемо, конкретну ситуацію, обмеження послуг, паспорт, все, старий вже прострочений, потрібно новий, тобі говорять, приїжджай в Україну і роби там, проходь тут, це ТЦК, ВЛК. Слухайте, я, що бачу я? Почекайте, що бачу я? Люди, я бачу завалені європейські СПЧ, там всякі суди, незрозумілими справами, уже у бік, я не знаю, у бік кого? У бік президента, у бік держави, от таку позорицького таке я бачу. Яке, ще раз, я не просто так сказав, 12 мільйонів людей. Це я так розумію, просто з цих 12 мільйонів людей багато хто може так робити. Оце таку ми отримуємо результатку? Ви абсолютно праві, тому що от розумієте, створюється обмеження нормального функціонування особи за кордоном, її підтримка по факту вона обмежується. Але як там дуже цікаво прописано, що ці обмеження не стосуються, якщо особа оформляє документи для повернення в Україну. Тобто, розумієте, повернення воно існує завжди. А от з приводу життя людини за кордоном, да, і підтримка громадянина України, нашої держави, вона обмежується. І це є, звичайно, це буде більше стимулювати людей відмовлятися від громадянства, знаходити інші шляхи, да, міграції там, в ті країни, там, де, можливо, обмежені взагалі консульські послуги, або їх немає. Люди будуть змінювати сферу свого життя. Це, ну, насправді, це катастрофічна ситуація. Вона людей ставить перед конкретним вибором того, повертатися мені в Україну колись, чи взе не повертатися взагалі. Люди, які пожили більше 2 років на території іншої країни, вони, ну, в більшій мірі, дивлячись, так би мовити, телевізор, да, там, спілкуючись з родичами, знайомими, вони цілком мають там умовну картину того, що ми тут живемо спокійно, принаймні якось тут функціонуємо, да, і вони перейдуть, от я ж кажу, жити от в режимі піраміди Масло, от, ну, зменшувати, можливо, якість свого життя. Але безпека буде пріоритетна. Безпека пріоритетна, так. Це насправді підштовхне людей не до кращого, на мою думку, вибору. Тобто це не буде стимулом. І тоді що я бачу? Ми тоді засіляємо українцями якісь там Галапагоські острови і різні інші невідомі. Розумієте, про що я? Де приймають залюбки всіх, кажуть, приїжджайте, бо у нас тут просто немає людей, просто живіть, ось тобі громадянин Галапагосів, там, громадянин якої ще острівної там країни, ще. Це таке? От, що, так буде? Я думаю, в якійсь мірі ми можемо мати таку картину. Оскільки, от, да, реально. Дивіться, бо по факту у людини, да, яка живе 2 роки за кордоном, і вона там уже має певне джерело доходів, ми не будемо її оцінювати, яке воно, да? Але по суті безпека людини і там його родини, вона однозначно, ну, вона буде. Дивіться, тут ми нічого крамольного не кажемо. Ця безпека в цих людей була пріоритетом в самому початку, бо вони виїхали. Все, вони зрозуміли, що є комфорт, є безпека. Безпека для них важніше. Вони виїхали, вона в пріоритеті, і вона і залишається в пріоритеті. Через два, ви кажете, два, вже третій рік йде повномасштабної війни. Через, слухайте, 5 років там чи десь скільки, якась, ти вже стаєш громадянином іншої країни. Розумієте? От просто через час. Через час там вивчив мову, прискорив цю історію, не вивчив мову, пригальмував цю історію.
хочеш, не хочеш, воно так відбувається. Ну, якщо людина живе, або буде як з цими з газянцями, з цими, що з гази тікали, і в Лівані ще десь по 70 років живуть. Без статусу, без, розумієте, бо такого ж не потрібно нікому. Ні. Так, наостанок, і ми зациклюємо якраз цю історію з автомобілями, бо воно там перекликається. Рестрикції для тих, хто тут в країні не оновить свої дані. Ми не віримо, що таких. От, буде, думаємо, що буде меншість, але ж може бути, що їх чекає. Забирати автомобілі одразу будуть, ще на блокпостах. Да, на сьогоднішній день особи, які не оновлять свої відомості, вони будуть мати адміністративну відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого на сьогоднішній день 3400 гривень тире 5100. Але на сьогоднішній день в Верховній Раді, здається, вже в першому читанні пройшов законопроект, який передбачає підвищення розміру адміністративного штрафу, здається, до 22 тисяч гривень. Буде від 22. Тому ж таки, це редакція закону після голосування в першому читанні. Звичайно, у нас закони в останньому читанні досить оперативно. Ось, але от на сьогоднішній день штраф відносно невеликий, але він є. Тому тут, ну я ж кажу, розумієте, це ситуація, от бачите, дали нам 60 діл. Я цю ситуацію порівнюю, коли після Революції Гідності дали бізнесу 2 місяці на можливості легалізувати на свої капітали, да, шляхом сплати 5% від отриманого доходу. Тобто ми вам пробачаємо кримінальні відповідальності. Зараз 2 місяці дають громадянам України на оновлення в добровільному. Тобто до цього якось так, знаєте, кішки-мишки. А зараз уже, я думаю, що все-таки відповідальність, вона буде підвищена. А обмеження, які будуть застосовувати, вони можуть застосовуватися. І, звичайно, це може мати безповоротні наслідок на суспільство. Слухайте, це все ще давайте закінчимо з цим. У ухилянтів машини будуть забирати на блокпостах чи ні? Я думаю, що машини на блокпостах забирати не будуть. Ось, якщо приймуть відповідне законодавство, ось я думаю, що потім вже розумієте, дивіться, механізм, який на сьогоднішній день запроваджений, що мають право, тут же розумієте, позбавити особу права керування транспортним засобом. Тобто, який це буде механізм? Якщо буде винесено судове рішення, да, особа ж про це буде знати, що в неї там обмежено право керування. Відповідно, цей автомобіль повинні залишати на штрафмайданчику, потім хтось із близьких родичів прийде і забере його, а особу будуть притягувати до адміністративної відповідальності, приводити її там далі в ТЦК. Розумієте, там досить такий, ну, цікавий буде механізм. Тому що, дивіться, в нас всі ці спори, ті, що стосуються міста Києва, будуть розглядатися в окружному адміністративному суді. А в нас, як ви пам'ятаєте, окружний адміністративний суд міста Києва ліквідували, а є Київський окружний адміністративний суд, який розглядає справи Києва і Київської області. Тобто масовість розгляду цих справ, вона, можливо, навіть буде, ну, зашкалювати. Тому я тут... не просто, я давайте я вам скажу, от, щоб всі зрозуміли, про який зашкал йде мова. Умовно, нам, ну, нам офіційно оголосили, що у нас десь 4-5 мільйонів мобрезерву. Ще раз, на який сподівається от, держава, що ці 4-5 мільйонів прийдуть і оновлять свої дані. Розуміємо, що якийсь процент тут вже, який не візьми процент з цієї суми, це буде категорія зашкал. Розумієте, для будь-якого суду. Отут, як воно все буде працювати, мені цікаво, це таке навантаження. Слухайте. Є в мене таке відчуття, що воно може працювати, знаєте, в механічному режимі. Тобто перше рішення, з якоюсь певною там складністю вони будуть проходити, вони створять певний прецедент, ну, тобто буде вже, ну, типовість ситуації. І там уже далі, я думаю, це все буде проходити досить швидко. Ось. Але я ж кажу, я думаю, перші ластівки, пов'язані із цими обмеженнями, з цими зупинками і, так би мовити, переміщенням автомобілів на штрафмайданчики, а осіб до ТЦК, це, скоріше всього, буде ближче до кінця літа, до початку осені. Тому що як там, коли вже в повній мірі там запрацює і закон, і особи або оновлять, або не оновлять відомості, і певні там ТЦК, які вже будуть мати під рукою розуміння, по кому вони можуть звертатися до суду і застосовувати ці обмеження. Розумієте, ну, дивіться, давайте змоделюємо ситуацію. Особа не оновила свої відомості, да?
ТЦК не знає, чи є в нього автомобіль, чи немає, але звертається до суду з метою обмеження права керування. Да, ви скажете зараз, ТЦК ж отримує відомості з Міністерства внутрішніх справ, вони про це будуть знати. Да, дійсно, дійсно. От по суті, розумієте, це буде от відбуватися такі, це ж ТЦК повинні бути окремі особи, які будуть аналізувати цю інформацію, формувати там відповідні позовні заяви, да, або там розпорядження. І тобто, я ж кажу, зараз відбудеться також, от якраз після набрання чинності закону, я думаю, розшириться штат ТЦК, там, де будуть аналітичні центри, які будуть обробляти всю цю інформацію і рекомендувати керівнику ТЦК застосовувати той чи інший обмежувальний захід. Розумієте? От коли, тут та маленька ремарочка, коли обговорювався норма законопроекту, яка передбачала можливості блокування карток фізичним особам за буквально грудень, січень і лютий місяць, як це підтвердили представники банківського сектору, відбувся значний відток капіталу. Люди порозривали договори. 27 мільярдів. 27 мільярдів гривень. Я хочу порахувати, де через тиждень окрема історія буде, я хочу порахувати, скільки вийшло вже грошей за ось цей період після того, як оголосили про прийняття. І мені цікаво було, от як я його запитав по поводу подарунків і перепису майна свого. Я думаю, також там статистика, да, дивіться, пішла вгору. Це буде дуже така значуща історія, тому що я ж кажу, зараз якраз ми з вами знаходимося на етапі ключових змін, які відбуваються. Тому що я ж кажу, два роки умовно плюс-мінус ок, якось воно було, знаєте, ми жили на законодавстві там плюс-мінус 20-річної давнини, а зараз ми вже живемо в новелах цього часу. І як воно буде, ці механізми застосовувані, і як на це відреагує суспільство взагалі, тут це лише покаже час. Хтось дійсно оновить, тому що хтось, деякі із представників бізнесу говорять, ага, вони по закону зараз передбачили можливість демобілізувати, зараз я тільки дані оновлю, і вони цю статтю видалять. І мене зразу першого мобілізують, розумієте, тобто люди вже не довіряють от цим змінам, які... проблема. Ну, розумієте, тому, але я ж кажу, це все покаже час. Все покаже час, і далі будемо дійсно розмовляти через час. Там ще багато чого насамперед можна говорити, окремо зробимо з вами потім ефір про новели для військових. Там і для них також дійсно багато, а для тих, хто вже в армії, бо там я бачив якісь відповідальності окремі там історії, це окремо поговоримо в іншому ефірі для цивільних, зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, якщо що, дзвоніть Сапковичу. Я з вами коли спілкуюся, згадую цей серіал, дзвоніть Солу, там, продукт. Дякую. Якщо що, дзвоніть Сапковичу. Дякую вам і до наступної зустрічі, пане Олександре. До побачення. Нашим долучам нагадую, заходьте на YouTube-канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.